У всі часи парки були і є одним з найулюбленіших місць відпочинку у людей. Атракціони та солодка вата протягом багатьох років залишаються невід'ємними складовими парків. У Дніпрі ці атрибути також присутні. Щоправда, територію навколо них парками назвати досить складно. Місто має декілька таких зелених зон. Найстаріші з них – парки Глоби та Шевченка. Їхній стан, за словами дніпрян, надто сумний. У 2020 році місцевими парками нарешті вирішили зайнятися. Зміни розпочалися із кадрових перестановок. Зокрема, у міськраді змінили керівника департаменту парків та рекреацій. Він, в першу чергу, зайнявся переналаштуванням адміністративної роботи та скороченням працівників. В департаменті переконують, це суттєво зменшить витрати та допоможе у майбутньому розвивати існуючі парки. Щоправда, коли руки дійдуть до цих парків, не повідомляють. Мовляв, реконструкції і так тривають повним ходом. Зокрема, комунальники доробляють останні штрихи в парку «Зелений». Негай та ремонтують парк Володя Дубініна. Та ось парадокс в тому, що про багатостраждальні парки Глоби та Шевченка у департаменті чогось не говорять. Кажуть лише одне, аби розпочати капітальний ремонт у парку імені Тараса Григоровича, необхідно отримати дозвіл від Кабінету міністрів. Про парк Глоби і взагалі мовчать. Є парки, де ми капітальні проводимо реконструкції, ремонти, а є парки, де ми намагаємося привести до ладу хоча б в рамках тої структури, яка є, підремонтувати. Якщо лавчина, ну лавка дійсно там поставити, замінити стару на більш нову, а привести їх в безпечний, привабливий вигляд.